Одеський активіст Сергій Стерненко може повторити долю лідера вуличного фронту Деб'яна Ганула. Як зазначив екс-лідер місцевого правого сектора у себе на сторінці у Фейсбук, зранку його батьки знайшли біля їхнього будинку повідомлення про підозру у вчиненні злочину за статтею «Організація та активна участь у масових заворушеннях». Йдеться про акцію протесту у міському саду, яка відбулася у суботу і під час якої отримав травму голови керівник одеської поліції Дмитро Головін. Стерненко вважає, що підозра написана з чисельними процесуальними помилками, утім, все одно вирішив добровільно піти до поліції. Радикал для цього вже повернувся з Харкова. Я не ховаюсь. Я не вчиняв жодного правопорушення. Мені немає чого боятись. І прямо зараз я буду йти до наших нешановних правоохоронців для того, щоб вони належним чином вручили мені цю підозру. Напередодні у четвер в Одесі на 2 місяці взяли під варту без права внесення застави лідера радикальної організації «Вуличний фронт» Дем'яна Ганула. Його також звинувачують в організації масових заворушень у міському саду. Такий суворий запобіжний захід йому обрали через те, що він є фігурантом іншої справи про бійку під час концерту Ірини Білик улітку цього року. Ганул порушив умови звільнення на поруки.